Ось такі старовинні авто – звичні речі на віденських вулицях. Ними подорожують, ними їздять по буденних справах, їх навіть колекціонують. За кермом частіше люди похилого віку. Вони виглядають такими ж респектабельними, як їхні автомобілі. Літні австрійці взагалі виглядають привабливо. Вони яскраво одягаються, вони продовжують залишатися споживачами послуг перукарень та ювелірок. Вони просто є активними споживачами, тому що мають непогані пенсійні гарантії. Ще раз підкреслю, австрійці надто доброзичливі, можливо, через те, що більшість життєвих питань не є проблемами, як у нас. Хоча з якої колокольні дивитися? Більше 100 років продовжують сперечатися за авторство рецепта відомого захер-торта «Дві кращі віденські кондитерські» – «Демель» і «Захер». Ми зараз заходимо у першу із названих. Одразу відступлю і скажу, що у наших подорожах ми не тільки ходимо по музеях, оглядаємо різні пам'ятки і отримуємо всілякі задоволення. Ми ще й займаємося кулінарним туризмом. Намагаємося оцінити фірмову кухню. Якщо ви приїхали до Відня, ця тема супроводжуватиме вас всюди. Тож просто зверніть увагу на перелік австрійських кулінарних шедеврів. І один з них – це захер-торт і взагалі кондитерка. Рецепти фірмових солодощів передають з покоління у покоління і тримають у таємниці. Близько 40 видів кондитерських і безліч шоколадних продається щоденно. В одній з найвідоміших кондитерських Відня вона має назву «Демель». Рецепт найвідомішого тортика Європи – захера, за твердженням виготовителів, залишається незмінним вже майже 200 років. Він елегантно простий, і це візитка віденської кондитерки. Франц Захер, його легендарний автор, безумовно, людина номер один серед кулінарних персоналів історії Відня. Його слава пролунала на одному з конгресів представників європейських держав. Торт Захера визнали королем. А плутанина навкруги його створення призвела до судового процесу вже у 20 столітті. І 6 років віденська громадськість – це я про рівень проблем в країні – спостерігала за справою щодо володіння назвою справжнього захер-торта між головною міською кондитерською «Демель» та готелем «Захер». Я все ж таки продовжу про тяжбу. Розумію, що це проблема для її учасників, але щодо мене – дуже симпатична. Справа в тому, що онук Захера оприлюднив справжній рецепт торта, а Демель придбав права на цей рецепт. А різниця була у тому, що в готелі Захер ніжний шоколадний бісквіт промазували абрикосовим джемом посередині, а шоколадом заливали зверху. А Демель покривав поверхню торта джемом та глазур'ю. Не дивлячись на підтримку останнього професіоналами-кондитерами, готель Захер виграв справу щодо назви. Але Демель все одно продовжує випускати тортики з цією назвою і наполягає на своїх правах. Утім, захер-торт зараз вже виготовляють у будь-яких кафе світу, у тому числі й в Україні. Тут же у Демелі є зала зі скляною стіною, де відвідувачі, попиваючи свою каву, можуть спостерігати, як виготовляють цю красу, або замовити тортик особисто. Дуже кропіткою є робота з декорування кондитерських виробів. Це дуже важко для очей робітників. І тому при вході до майстерні є навіть попередження про заборону використання додаткового світла при відеозйомці та фотографуванні. Одна хвилина роботи майстра коштує приблизно 1 євро. Прикрасити такий тортик – це 20 хвилин. Тож процес прикрашання коштує приблизно 20 євро. А ще в Демелі є дуже милий музейчик марципанових фігурок. Тут їх виготовляють на свята, на замовлення або для прикрашання вітрин. Дивіться, ось все це їстівне. Навіть історичні персонажі і сучасні політики. Це, до речі, прем'єр-міністр Австрії та міністр юстиції. А ось це просто вишукано. Це забавно. А взагалі цікаво.
Віденська кондитерська Демель працює з 1786 року. І сьогодні ми пропонуємо відвідувачам вишукані та свіжі кондитерські вироби. А глядачів 9 каналу ми раді бачити кожен день. Супроводжувати кондитерку треба обов'язково кавою. Про це далі. А поки що вгамуємо екскурсійний голод. Навіть не буду пропонувати вам історичний центр міста. Це зробить екскурсовод. Оглядова екскурсія – це, як то кажуть, основа будь-якої подорожі. Пораджу зазирнути на віденські пам'ятки, що пов'язані із архітектурою, але нестандартною. Автор цього дизайну – Хундерт Васер, чех за походженням, що колись переїхав до Відня. І ця архітектура, кажуть, виникла як протест проти однакових сірих фасадів міських будівель. Хундерт Васер впевнений, що в природі немає прямих ліній та однакових предметів. І створюю свої проекти з кривими підлогами, вікнами різного розміру та стінами, що фарбую кольори веселки. Змішую стилі та форми, і в результаті його дома, наче малюнки, що зробило маля невпевненою рукою. Перший кольоровий будиночок – житловий. Другий – з чорно-білою плиткою і перекособоченими колонами – віденський будинок мистецтв. І тут є ресторанчик. Дуже затишний для кава-паузи. Якщо я вже вдруге повертаюся до кава-теми, треба її розвивати. В австрійській столиці є всі умови для того, щоб не тільки посмакувати багатьма сортами кави, але й прокайфувати від обстановки віденського кафе. Тут кажуть кава хаузу – закладу унікального з особливою атмосферою. Ми в кафе «Сперл». І якщо пояснювати, чому саме серед тисяч віденських кав'ярень зупиняємося на цій, скажу. Через те, що вона демократично-консервативна. Це не помилка в тексті. Тому що давня. Щоб вижити під час світової війни, хазяїн навіть дозволив розмістити тут ворожу конюшню. Проте зберіг навіть меблі тих часів. Тому що хазяїн симпатичний. Манфред Штауб усе життя займався улюбленою справою. Знавець кави та людей. Просто щасливий чоловік. Він навіть не вдається до презентації усіх сортів кави. Ми можемо змішувати різні складові. І отримуємо новий вид напою. Можна, наприклад, додати трохи більше молока, і це буде нова кава. Тут близько 20 рецептів кави. Починаючи від Кляйнер Шварцер, маленького чорного, меланжу, францисканеру від монахів, нусе гольду, горіхово-золотистого кольору, і закінчуючи так званим зівприском. Мова йде про порцію коньяку, навіть горілки або ось таке Марія Терезія з краплею апельсинового лікеру та вершками, що подається у скляному бокалі. Росіян тут буває близько 10%. Так, нічого особливого не замовляють. Хіба що, коли допомагаєш зробити вибір, завжди погоджуються. Часто замовляють каву з віскі. Я також обожнюю віскі. У віденському кава-хаузі зазвичай відпочивають, проводять переговори, спілкуються із друзями, освічуються, знімають стрес, а ще обов'язково читають пресу. Усі серйозні заклади мають свіжі світові видання. Можна сидіти годинами, і ніхто не посягатиме на ваш спокій. А ще у старовинних кав'ярнях є книги відгуків. Манфред з однаковою гордістю згадує відомих відвідувачів і звичайних туристів. Тут є надписи і земляків-українців. Віденська кав'ярня – це мармурові столики, гнуті стільці або диванчики, яскраві люстри і дзеркальні вітрини. Тож кава в Австрії – це не просто тонізуючий напій, це ціла культура з легендами та особливостями. Довго шукати кав'ярні нема потреби, їх тут безліч, і подібних сперл-кафе також багато. І у Гамалії є навіть спеціальна екскурсія на цю тему – традиції віденських кафе. Від вашого готелю далеко йти не треба. І, до речі, про готелі.
трохи зупинимося на трьох з них. Це п'ятизірковий «Інтерконтиненталь» з однією особливістю. Фасад готелю виглядає як типова сучасна багатоповерхівка, а всередині це класичний буржуазний стиль і послуги на 5 зірок. Затишний 4-зірковий «Меркурій» і вишуканий арк-отель з усіма необхідними зручностями, спа-центром і чудовим краєвидом на Відень. Telling much more, I never know when I do to myself. What a wonderful world. Одним словом, усе, щоб ваше перебування у Відні було комфортним і цікавим. To myself. What a wonderful world. В наступній програмі вдаримо по шопінгу, не минаємо кулінарного туризму, бо ще не смакували австрійський шніцель та молоде вино. І шукаємо сувеніри.